Вітаю вас на каналі Майстерня Юліани. Зараз ми з моєю красунею знаходимося на прогулянці, але невдовзі повернемося додому і будемо будувати креслення поясу бюстгальтеру. Тож, до зустрічі на каналі. Побудова пояса – це досить важливий крок в створенні бюстгальтера, тому що пояс надає основну підтримку для грудей. Я раджу вам використовувати міліметровий папір, тому що при створенні спідньої білизни треба бути максимально уважними, враховувати кожен міліметр, щоб результат вас задовольнив. Але якщо ви не маєте міліметровки, то можете креслити на звичайному папері, але будьте уважними. Розмір аркушу паперу повинен бути в ширину такого розміру, щоб на ньому вмістилася ваша мірка полуобхват під грудьми плюс приблизно 5 см для зручності, а по висоті близько 20 см, якщо у вас середній розмір. Тож почнемо. Відступіть від низу аркуша приблизно 5 см, а з лівого краю десь 2 см і ставимо крапку 1. Від цієї крапки проводимо вправо горизонтальну лінію і від неї ж також проводимо догори перпендикуляр. Далі від крапки 1 вліво ми відкладаємо половину ширини перемички між грудьми. В класичному бюстгальтері ця відстань дорівнює 2-2,5 см. Але ми відкладаємо половину. Тобто я, наприклад, відклала 1,2 см. Тому що тут ми будемо вшивати тонельну стрічку, і нам потрібно, щоб ця відстань була не менше, ніж 1 см. Ставлю крапку 2 і від неї також догори проводжу перпендикуляр. Так, тепер ми беремо наш каркас і нам необхідно його правильно розташувати. Для цього ми його намагаємось поставити так, щоб він знизу розташовувався під цією горизонталью, а внутрішня сторона, внутрішній край каркаса, щоб він ось так розташовувався біля оцієї лінії, яка виходить від крапки 1. Ось так. Розташовуємо. Ми знаходимо таке його положення, щоб ось тут, як ми з вами в тому відео, де знімали мірки, я вам показувала цей каркас, як я знаходила точку балансу. І ось тут ми знову ж таки знаходимо цю точку балансу. Ось я беру 1, 2, 3, 3 см. 1, 2, 3. І дивлюся, ось тут у мене 4 мм вгору, і тут 4 мм вгору. І тут ось цей край доторкається до вертикалі, і ось ця лінія в мене йде трохи, розходяться вони в різні сторони. Ця йде в один бік, ця йде в другий бік. Все, ось це розташування мого каркасу. Я ось так олівцем позначаю кордони, щоб уже не втратити положення мого каркасу. Так, відмічаємо точку балансу на каркасі, на кресленні. Це в нас буде точка 3. Відмічаємо края каркасу і обережненько обводимо каркас із внутрішньої сторони. Ось так, до точки балансу. Ось цей край, який веде до пройми, ми отак пунктирною лінією легенько позначимо, бо цей край ми зараз трохи будемо здвигати.
Так, ми його позначили. Тепер від крапки балансу, ось так, ми беремо наш каркас і трохи розвертаємо. Розвертаємо десь приблизно на 1 см. Ось тут. Робимо цю відстань 1 см. Так, прикладаємо. Ось так. І тепер ось так проводимо лінію. І знову ж таки позначаємо, де він закінчується. Ось тут. Так, ось що в нас вийшло. Таке положення каркасу ми обираємо тому, що при надяганні бюстгальтеру каркас натягується в області пройми за допомогою гумок, які ми пришиємо до пояса бюстгальтера. Так, під цією лінією в нас буде пришиватися тонельна стрічка. Ось так, ось тут. І каркас буде розташований саме в цій тонельній стрічці. Але щоб при носінні бюстгальтера края каркаса з часом не порвали нам тонельну стрічку, ми додамо свободи, щоб вони ось так могли там трохи двигатися і не рвали нам тонельку. Тому ми подовжимо ось ці края, ось не перпендикулярно, ось так, а по ходу лінії подовжуємо отак її. Тут ми додамо 5 мм, а ось тут ми додамо 7 мм. Тобто подовжуємо. І ось я вам ще хочу на що звернути увагу. Дивіться, я ось тут відклала не 1 см половини ширини перемички, я відклала 1 см 2 мм. Чому? Тому що коли я подовжую ось цю лінію, у мене якраз 2 мм, забрала ось ця лінія, вона вийшла ось сюди, за мережі перпендикуляра. І якраз у мене ось тут залишиться 1 см на перемичку. Так, тут ми ставимо точку 5, а тут поставимо точку 4. Тут ми додали 7 мм, тут додали 5 мм. Тепер відкладемо довжину пояса бюстгальтера. Для цього від крапки 2 вправо по горизонталі відкладаємо половину обхвата під грудьми мінус половина довжини застібки бюстгальтера. Ось моя застібка бюстгальтера. Її довжина 5,2, я беру як 5 см. І рахую. Обхват під грудьми 86, поділити на 2, мінус половина довжини застібки бюстгальтера, і я отримую 40,5. Від крапки 2 вправо я відкладаю 40,5. І ставлю крапку 6. Звертаю вашу увагу, що ми поки що будуємо пояс для примірки макета. Макет ми будемо шити із бязі, тому ніякої розтяжності ткані поки що ми не враховуємо. Тепер давайте визначимо лінію бокового шва бюстгальтера. Для цього ми міряємо відстань між крапками 2 і 3. У мене це 8,2. До цього значення додаємо 2 см.
І відкладаємо вправо від крапки 3. 8,2 плюс 2. 10,2 я відкладаю від крапки 3, ставлю крапку 7. Тепер від крапки 4 вправо відкладаємо 3 см. І з'єднуємо прямою лінією ось ці крапки 7 і ту, що ми отримали, відклавши вправо 3 см. І лінія бокового шва бюстгальтера і лінія ось цього края каркаса, вони повинні йти майже паралельно одна одній. Ось я дивилася. Дивіться, якщо б у мене був класичний каркас, він би йшов приблизно ось так. І тоді б у мене ці лінії були б паралельні. А так як у мене не класичний каркас, а Бог знає який був в наявності, то ця лінія йде по діагоналі. І тому трохи не так, бачите, вже трохи не так. Але якщо у вас класичний каркас, то у вас буде дуже гарно. Ви відкладаєте 3 см і у вас ці лінії будуть йти паралельно. Від крапки 6 опускаємося вниз на 3,5 см і ставимо крапку 8. Лінію бокового шва подовжуємо вниз на 5 мм, ставимо крапку 7 штрих. З'єднуємо між собою 7 штрих 8 прямою лінією. Тепер заміряємо відстань ось тут по прямій між крапками 7 і 6. Так, 22,2. Так, і відкладаємо це значення ось тут. 22,2. Ось тут відкладаємо. І поставимо ми тут крапку 9. Тепер давайте заміряємо ширину нашої застібки. У мене це 2,8 см. 2,8. Дивіться, тепер я провожу лінію із крапки 9 до крапки 6. І ось тут на ній я відкладаю ширину моєї застібки. 2,8. І поставлю крапку 10. Міряємо відрізок 7 штрих 9 і ділимо його навпіл. Так, 22,2, 11,1. Так. І вгору я піднімаю перпендикуляр на 5 мм. Ставлю крапку 11. Будуємо нижній край пояса бюстгальтера. Для цього від крапки 2 вгору я піднімусь на 8 мм і поставлю крапку 12. Зараз ми визначимо, де розташовується тонельна стрічка під чашкою бюстгальтера. Частіше за все, ширина тонельної стрічки дорівнює 1 см. Тому від крапки 3 вниз ми опускаємося на 1 см і ставимо крапку 13. Тепер обираємо гумку, яку будемо втачувати в пояс бюстгальтера. Це станова гумка. Ширина моєї гумки дорівнює 1 см без врахування фестонів. Але ми повинні знати те, що при пришиванні станової гумки до поясу бюстгальтера у нас тонельна стрічка повинна находити приблизно на 5 мм зверху на станову гумку, ось тут,
в нижній частині чашки. Ось так. Видно, да? Це нам необхідно для того, щоб стан бюстгальтера був стабільним і щоб його чашки не розповзались в різні сторони. Дивіться уважно. Від крапки 3 вниз ми опускались на 1 см. Це ширина тонельної стрічки. Але тільки що я показала, що тонельна стрічка на 5 мм повинна накривати собою станову гумку. Тому від крапки 13 уверх ми піднімемось на 5 мм і поставимо крапку 13 штрих. Від крапки 13 штрих уже відкладаємо ширину станової гумки. У мене це 1 см. Від крапки 13 штрих вниз я опускаюсь по перпендикуляру на 1 см, ставлю крапку 14. Підводимо підсумок. Якщо ширина станової гумки у мене дорівнює 1 см, то від крапки 3, від точки балансу вниз, я відкладаю 1,5 см. Якщо у вас станова гумка шириною 1,5 см, значить ви відкладаєте від крапки вниз 3, 2 см. Тобто ширина станової гумки плюс 5 мм. Тепер ці 1,5 см ось так от ми відміряємо в декілька разів ось так під лінією каркаса, щоб намалювати гарну лінію. Ось так. В одну сторону і в іншу сторону. Декілька разів я відміряю. І тепер обережно, у мене є ось такий помічник лікала. Тепер дивіться, ми повинні з'єднати між собою ось так, із крапки 12, міліметра 3-4 ми виводимо під прямим кутом лінію, потім плавно, лікально з'єднуємо з оцими нашими пунктирами, проходимо через крапку 14, ось так, потім плавно лекальною лінією поєднуємо з крапкою 7 штрих. Потім із цієї крапки йдемо до крапки 11. І закінчуємо ми в крапці 9. Ось так. Тобто ось таку гарну плавну лінію нам треба зараз провести. Проводимо. Я тільки що побачила, що я не ввімкнула додаткове світло. Я вибачаюсь, можливо, зараз вам буде краще видно. Ось, я провела ці лекальні лінії, ось вони йдуть, і звертайте увагу, що ці лінії повинні бути дуже плавними, ніяких там дуже сильних загинів, відгинів, загострень, нічого такого не має бути. Якщо десь треба відхилитись на 1-2 мм від тих крапок, що ми поставили, відхиляйтеся, головне, щоб ваша лінія була дуже плавною, гарною, щоб вона вам подобалася. Це найголовніше. Так, провели нижній край пояса бюстгальтера. Проводимо лінію верхнього краю поясу бюстгальтеру. Для цього поєднуємо між собою крапку 4 і 10. Ось вона. Так, поєднуємо і міряємо цю відстань, ділимо навпіл. Так, 24,4 це 12,2. Ділимо. Ось сюди всередину опускаємо перпендикуляр, десь близько 5 мм. Так. І через цю точку нам треба провести гарну лекальну лінію. Намагаємося, щоб ось тут із крапки 10 вона
починала виходити під прямим кутом декілька міліметрів, так буде краще потім застібку пришивати. Так, тут у нас що? Також бажано зробити прямий кут декілька міліметрів. А далі вже проводимо за допомогою лікала. Ось тут, бачите? Головне, щоб наша лінія була гарною. Ось тут плавною. Так, і тут вона в нас повинна ось так плавненько підходити до застібки. Так, це один варіант спинки. Знаходимо лінію виходу бретелей. Для цього ми пам'ятаємо, що коли креслили пояс бюстгальтера, ми від ширини віднімали половину ширини застібки 2,5 см. Тепер ми ці 2,5 см додаємо сюди, для того, щоб мати уявлення, де в нас середина спинки. Ось так, пунктиром я провела, відміряла 2,5. Тепер від оцієї лінії верхнього краю спинки, ось я її подовжила ось сюди до пунктира, я відкладаю 7,5 см. Ось сюди вгору. І ставлю крапку. Це в нас вже буде крапка 15. Крапка 15 – це у нас буде виход бретелей. Далі, так, я відміряла, ось тут у мене 7,5, і ось тут я відміряю 7,5 на нижній лінії пояса бюстгальтера. І ось отримую цю крапочку, і ось у мене лінія виходу на бретель. При бажанні ми з вами можемо построїти широку спинку з виходом на бретель. Будь ласка, напишіть в коментарях, яку б спинку ви хотіли пошити в цьому бюстгальтері. Широку чи звичайну. За яку спинку буде написано більша кількість коментарів, саме таку ми з вами і пошиємо. І так, ми подовжуємо нашу лінію бретелі ось сюди вгору. Тепер нам необхідно під прямим кутом провести лінію до крапки 4. Ось так. Ось так ми проводимо до лінії бретелі. І ми отримуємо ось це максимальна ширина спинки, яку ми можемо зробити в даному випадку, виходячи з того, яка висота каркасу у нас ось тут збоку, в боковій частині. Також міряємо довжину цієї лінії, так, у мене це 19, ділимо навпіл 9,5. Так само робимо вниз перпендикуляр 5 мм і проводимо лекальну лінію. Ось так. Звичайно, ви можете цю лінію зробити і нижчою. Не обов'язково робити такою високою. Можете ось, наприклад, ось так.
Але все одно ось тут намагайтеся трошки не робити дуже гострий кут. Так, давайте ми зараз поєднаємо. Ось так, наприклад, поєднаємо. Так, тут намагаємося робити прямий кут декілька міліметрів. Ось тут. І тільки потім уже так само ділимо навпіл і проводимо лікальну лінію. Зараз я проведу. Так, ось ми отримали різну висоту спинки бюстгальтера. Ось це звичайна. Так, і ось ця така з виходом на бретель середньої висоти і максимальної висоти це червона лінія. І нам залишилось тільки ось тут з'єднати такою плавною лекальною лінією точки самої висоти, вихід на бретель. Так, тут я рекомендую вам не робити дуже сильний прогин. Ось. Тому що ми будемо тут обробляти бретельною резиночкою. І для того, щоб нам її можна було викласти так, як треба. Тож робіть цю лінію не дуже скругленою. Тобто ось так, прям полукруг, полуколо не потрібно малювати, тому що це буде складно обробити. І тут також. Ось так з'єднуємо і отримуємо з вами 3 різні спинки. 3 різні спинки нашого бюстгальтеру. Наше креслення ще не завершено, тому що нам потрібно із крапки 5 вліво провести перпендикуляр до центру бюстгальтера, щоб отримати нашу перемичку. Все, ми маємо креслення поясу бюстгальтера. Чекаю на вас в наступному відео, де ми побудуємо Т-образну чашку бюстгальтера. До нової зустрічі!